Ці кадри зірваної мирної ходи в Харкові облетіли весь світ. 2015 рік, 22 лютого, вибух на проспекті Жукова вбив 4 харків'ян. Серед них загинув і лідер місцевого Євромайдану Ігор Толмачов. Тільки за 5 років після смерті пам'ять одного з тих, хто найактивніше ставав на захист Харкова від руского міра, увічнили. Барельєф відкрили в університеті Каразіна. Толмачов закінчив тут фізико-технічний факультет. Ми познайомились на початку 2014 року, коли треба було рятувати Харків. Ми тоді створювали громадський штаб оборони міста, і тоді ніхто не питав, хто є хто, бо треба було робити, треба було створювати потім волонтерські центри, а потім ми дізналися, що він рятівник, що він альпініст, що він дуже класний фізик. У день відкриття Ігор знову зібрав сотні своїх друзів і однодумців. На створення дошки гроші зібрали друзі загиблого активіста. Вони ж були ініціаторами появи барельєфу. Скульптор приніс на дошку Ігоря в його улюбленій вишиванці. А поруч вибух, говорить, єдине, що могло знищити такий характер. Він, звісно, був такою глибою. І від нього йшла якась сила. Это мужественный человек, конечно. Он, вот образ его, который я первый раз, когда его увидел по фотографиям, я понял, что надо делать обязательно гранит, самый твердый камень, который существует. Вот. Тем более он, я понял, что он был и альпинистом, и спасателем, и человек, который не боялся ничего. Ранок, коли Ігор пішов на мирну ходу на честь першої річниці Революції Гідності, Марина забути не може. Дружина уявити, що в Харкові пролунає вибух, просто не могла. Але, говорить, дошка нагадуватиме їй не просто про трагедію, а про 20 щасливих років разом. Я можу тільки подякувати всім, хто це зробив, бо для мене це пам'ять Ігоря, це він такий, який він був. Тому я тільки рада тому, що це є. І дуже хочеться, щоб і всі, хто загинув, мали такі острівці по всьому Харкову, куди можна прийти, покласти квіти і постояти. Жінка й досі чекає на хоч якісь результати суду, адже підозрювані у теракті вже 5 років у СІЗО, а судового рішення наразі жодного.